Бебі-бон. Ти застудилась. Мусиш відпочити. Але я хочу грати в принцесу. Може, ти пограєш, коли почуватимеся краще? Я добре почуваюсь. Тьфу! Пограємо у принцесу, що відпочиває. Добре, а як грати? Ну, ти будеш лежати і відпочивати. А я прийду згодом. Бувай, принцесо! Я зовсім не хвора. Тьфу! Тьфу! Я хочу грати! Привітик. Привіт. Ну як ти? Я нині принцеса. А ти принц, а ти королівська качка Леді Берта. Добре, а ти не застудилась? Ні, я не хвора. Добре. Вперед до гри, шукаємо радість у житті. Вперед до гри, прямуємо ми. Принце Теді! О, принце Теді! Де ти, принце Теді? О, я внизу! Я тебе чую, але не бачу тебе. Дякую, Леді Берта. Я хочу грати в принцесу. Добре, у принцесу, що відпочиває. Я не хочу грати в таку принцесу. Треба, щоб ти мене врятував, принце Теді. Ти впевнена? Так. Прошу. О, гаразд. Та для цього я мушу піднятися на замкову вежу. Багато важче, ніж здається. Принце Теді, Леді Берта знайшла товстий канат. Я підіймусь. А? То у всіх зараз застуда. О, думаю, так. Апч! Апчі! Цю принцесу я спасти. Не жить із кашлем не завада, бо принцеса мені рада. Апчі! Так я принцеса, правда це. Сиджу у вежі, от і все. Жду, коли принц мене спасе. Апчі! В мене застуда. У мене теж. Та я прийшов тебе спасти. А в мене в носику свербить, апчі! Забрав багато сил. Я мушу трохи відпочити. Що? У мене застуда. Я принц, який відпочиває. Не можу в це повірити. Ти права, Леді Берто. Щоб утекти, принц не потрібен. Ми й самі можемо. Теді, я спасу і себе, і тебе. Ми врятувалися. Я втомилась.
хочеш пограти в принцесу, яка відпочиває?